Ну, а зараз повертаємося до теми зміни умов у програмі «Доступні ліки». На цю тему ми докладніше поговоримо із Марією Карчевич, заступницею міністра охорони здоров'я з питань цифрового розвитку. Вона з нами наживо. Пані Марія, я вас вітаю. Вітаю вас. Я нагадаю глядачам, які, можливо, не бачили на початку цієї години наш сюжет, про те, що від сьогодні доступні ліки відпускатимуть знову за електронним рецептом. А від початку війни було дозволено відпускати препарати за паперовим документом. Пані Марія, на вашу думку, чи готові люди до такої новації і чи всіх регіонів це стосується? Я маю на увазі, насамперед, наприклад, прифронтові регіони. Чи буде стосуватися їх ця зміна? Так, насправді треба сказати, що це не є нововведення, тому що програма «Доступні ліки» діє в Україні з 2019 року. І, власне, це є урядова програма, яка передбачає відшкодування тих чи інших препаратів лікарських зі сторони держави. Власне, вони відпускаються або безкоштовно, або з частковою доплатою. І на сьогодні програма охоплює вже 8 напрямів і 486 позицій лікарських препаратів. Це є різні види захворювань, серцево-судинні, захворювання цукрового, нецукрового діабету, бронхіальної астми, також хвороби Паркінсона, розлади психіки, епілепсія та інші. І, відповідно, ми говоримо, що з 2019 року програма використовувала, власне, електронний рецепт, і відпуск препаратів здійснювався за електронним рецептом. Коли почалось повномасштабне вторгнення, ми, відповідно, ввели певні виключення для того, щоб можна було використовувати і паперовий рецепт. Зараз ми говоримо, що ці виключення звужуються, вони будуть діяти не на всій території України, а лише на території прифронтовій і там, де йдуть активні бойові дії. На інших областях, інших регіонах, власне, залишається те, як було до початку війни. Угу. За останні 30 днів більше ніж 50 тисяч пацієнтів отримали електронний рецепт за цією програмою «Доступні ліки». Чи відповідає така кількість вашим прогнозам? Так, якщо говорити, наприклад, загалом за час війни, то електронний рецепт також активно використовується, тому що ми маємо 14 мільйонів виписаних та погашених електронних рецептів. І, власне, ми бачимо, що пацієнти і лікарі активно використовують цей сервіс, тому що він є зручним саме для людини. Але також треба сказати, якщо пацієнт потребує, наприклад, все ж таки паперового документа, то він може попросити лікаря і, власне, за запитом пацієнта лікар роздрукує паперову інформаційну довідку, де буде вся та ж інформація, яка необхідна для людини, щоб отримати необхідний препарат і погасити його в аптечному закладі. Пані Марія, наскільки взагалі популярними були паперові саме рецепти? Чи можна взагалі якимось чином це прослідкувати? Насправді паперові рецепти використовуються, якщо ми говоримо про програму «Доступні ліки», досить рідко, але водночас паперові рецепти мають недолік, тому що системний моніторинг забезпечити є досить складно, оскільки все ж таки, коли процес автоматизований, ми говоримо про прозорість і про можливість відслідковувати ті чи інші процеси. Тому програма «Доступні ліки» – це програма, де витрачаються бюджетні кошти, і нам дуже важливо, щоб ми могли моніторити, щоб не було зловживань, якихось певних підробок. Власне, електронні рішення дозволяють це робити і забезпечити прозорість процесу. Але якщо ми говоримо загалом про весь час роботи «Доступних лік», то було виписано понад 60 мільйонів електронних рецептів. Тобто це достатньо велика кількість, і ми будемо сподіватися, що цей сервіс буде тільки рости і активно використовуватися українцями. А от уявімо ситуацію, що хтось не має там доступу до інтернету, до цих технологій, або просто не вміє, наприклад, цим користуватися. Як має діяти лікар в такій ситуації? Насправді, якщо говоримо про маршрут пацієнта, то першочергово, коли людина має певні симптоми, вона звертається до лікуючого лікаря. Це може бути або сімейний лікар, якщо наявна декларація, або інший лікуючий лікар, відповідно до профілю. Далі лікар здійснює обстеження, за потреби він може призначити додаткові аналізи і встановлює лікування для людини, яка має захворювання.
Разом з лікуванням також лікар може виписати, звісно, рецепт на певні види препаратів для того, щоб людина, звісно, пройшла курс лікування і одужала. Рецепт, якщо ми говоримо електронний, то лікар вносить дані до електронної системи охорони здоров'я. Людина ж отримує на свій номер телефону смс із номером рецепта та кодом погашення. Також, як було зазначено, людина може попросити паперову довідку, де буде вся та ж сама інформація. І, власне, з цим номером рецепта і кодом погашення далі пацієнт звертається до аптеки найближчої, яка працює з програмою «Доступні ліки», і, відповідно, там уже отримує препарат, а фармацевт здійснює погашення. А якщо говорити про самих лікарів, наскільки вони, чи всі вони готові до повністю до переходу на електронний лише рецепт? Чи є тут якісь труднощі? Як взагалі лікарі ставляться до електронних рецептів? Ну, власне, для лікарів це є звичний процес, тому що програма діє з 19-го року, і з того моменту вони використовують цей сервіс. Більше того, вони щоденно працюють з електронною системою охорони здоров'я, вносячи дані. Наприклад, коли ми запроваджували електронні лікарняні, також перехід був складним, але зараз ми розуміємо, наскільки більш зручно і комфортно і для людини, і для медичного працівника, власне, використовувати цей сервіс. Тому, в принципі, для медичних працівників нічого нового не вводиться, так само і для пацієнтів. Ми говоримо, що просто повертаємо ту норму, яка була до війни, щоб, власне, можна було більш прозоро моніторити процес і мінімізувати будь-які фальсифікації в частині витрачання бюджетних коштів. На сьогодні, як відомо, програма «Доступні ліки» покриває близько 400 препаратів. Чи є в планах розширення цього списку? Так, незважаючи на те, що в нас є певні зараз виклики із бюджетним фінансуванням в умовах війни, поряд із тим, все ж таки, і за допомогою наших міжнародних партнерів, ми розширюємо цю програму. Цьогоріч туди вже були додані імуносупресії, власне, препарати для посттрансплантаційного періоду. І також ми плануємо влітку додати препарати, які стосуються знеболення. І так само, власне, буде розширювати сама реімбурсація. Окрім лікарських засобів, цьогоріч також будуть відшкодовуватись і медичні вироби. Це ще одне нововведення, власне, яке буде покриватися зі сторони держави для пацієнтів. Я вам дякую за ці пояснення. Нагадаю, це була Марія Карчевич, заступниця міністра охорони здоров'я з питань цифрового розвитку.